Вітаю! З вами програма «Ремарки» та Анна Почапська. Наступні 25 хвилин розкажемо вам про цікаві подробиці життя Харкова та області. Шестиповерхівка біля Сумського ринку має вигідне розташування. Так званий елітний район з відповідними цінами на нерухомість. Купити таке житло саме у цьому місці дуже важко звичайному харків'янину. Люди, які тут живуть, часто отримували квартири у спадок, чи могли приватизувати їх у 90-ті роки. Серед жильців квартири – родина Федорченко. Простенький ремонт вони робили власними силами 3 роки поспіль. Сподівалися, що квартира буде небагатою, втім затишною. Батьки працюють, діти вчаться. Кожного ранку у 5:45 молодший син, якому 15 років, ходить на тренування до басейну, що неподалік. Донька має за 2 тижні захистити диплом. Здається, життя йде своїм ходом. Втім, не так сталося, як гадалося. За кілька годин у родини Федорченко згоріло все майно і квартира відповідно. Тепер замість затишного житла їм доводиться жити, де прийдеться. Минуло більше 2 місяців з моменту пожежі у багатоповерхівці в центрі міста по вулиці Культури 10. Тоді вогнем були пошкоджені 30 квартир. Більше за все постраждали приміщення верхніх поверхів, останніх під'їздів. Коли я дивився в глазок, то есть я видел не только то, что весь подъезд в дыму, я, собственно, лестничной клетки не видел, а я видел, что там горит огонь. Это горел вот лифт, и вот это вот именно горело. Почему мы бросили все, и в чем были, выскакивали, потому что мы понимали, что если перекроет подъезд, а перекрывало подъезд именно на нашем этаже и, возможно, ниже, то мы просто иначе с квартиры не выберемся. Наших соседей эвакуировали вообще по пожарной лестнице, из-за температуры у них заклинила дверь. Ничего не убрано, вон они, видите, старые вот эти балки, на них просто лежит вон изоляционный материал. Теперь нам это тоже, получается, все нужно сейчас самим убирать. Эта стена, она тоже прогорела, но вы видели оттуда. У соседей как-то сгорело здесь все, а у нас оставшаяся вся квартира. Наразі лише власники квартир на перших 2-3 поверхах живуть у звичному режимі. Квартири вище частково згоріли, частково затоплені. Хтось житло здавав у оренду і поки не поспішає займатися його відновленням. Проте декому жити немає де. Відтак родина Федорченко з 2 дітьми лишилась єдиною нерухомості. Батьки з сином перебувають у родичів, донька у друзів. Їхня колись затишна оселя наразі повністю зруйнована. Більш-менш вцілів тільки коридор та балкон. Зависли, и как бы с жильем тоже проблемы, как бы пока живем у родственников, но это ж не может длиться вечно. Мы, конечно, в шоке, потому что мы не думали, что именно все сгорит. Ну, мы переживали, мы понимали, когда уже выбегали по огню, что горит что-то вот в районе лифта, но что сгорит вся квартира, вот все абсолютно, и ты за какие-то 3 часа ты окажешься просто бомжом, вот реально вся семья, и, собственно говоря, это очень тяжело пережить, и ребенку тяжело пережить, и нужно как-то жить с этим, но мы понимаем, что надо быстрее восстанавливаться. Хиткі стіни, підлога, відсутні або побиті вікна, згоріла проводка, вологість та пліснява повсюди, адже тиждень після пожежі квартири залишалися без даху та стояли повністю у воді. Звісно, плесень – це страшно, тому що мы все знаем, это медленный убийца, и я не знаю, ребенок у нас аллергик, я тоже, как бы, и ситуация, там пол нужно снимать, вы уже чувствуете запах, там плесень, там белая плесень уже пошла. 2 месяца на житловом стані. На першому етапі городські власті казали, що, по-перше, потрібно зробити кровлю, дах, це вони зробили. Але, як я зараз сказав, після цього всі якісь дії були зупинені і до нас ніякої інформації не доведено. Збираються вони щось робити або не збираються.
Тож комунальники встигли зробити тільки деякі ремонтні роботи у постраждалих під'їздах. Дах перекрили на швидку руку, підлатали електрику, опалення та водопостачання. І компенсацію видали, за словами постраждалих жильців, усім рівнозначно – по 5 тисяч гривень. Город допомог, він виділив всім жильцям, по крайней мере, нашого під'їзду, хто прописан, помощь матеріальну в розмірі 5 тисяч гривень. Степень ущерба, который вот вы видели, поднимались на первом этаже и у нас на шестом, она очень различна. И вот мне кажется, такая уравниловка не совсем правильна вот с точки зрения того, что нам надо будет восстанавливать. Вот так она у нас как бы... Вот она ходит, то есть возможно, что ее тоже придется разбирать. Для этого надо сначала убрать мусор. Чтобы убрать мусор, нужна ладья. Жити у цій квартирі наразі неможливо. 5 тисяч гривень тут не врятують. До того ж, навіть достукатися до адміністрації, щоб встановити біля будинку контейнер для виносу будівельного сміття, жителі не можуть. Окрім того, існує загроза повторної пожежі. Люди вмикають обігрівачі, намагаються сушити свої оселі від надмірної вологи. Все це викликає навантаження на електромережу. Тим часом жильцям надали висновки експертизи, де зазначено, що нічого надзвичайного в даній оселі немає та жити тут безпечно. Единственное, что мы получили, это что угрозы обрушения несущей конструкции нет. Вы видели, муж подходил к стене, у нас уже внутренние конструкции, как бы они вызывают у нас вопрос и обеспокоенность. И плюс состояние, если у нас такое состояние, то внизу на пятом этаже под нами тоже живут люди, и все это нагрузка идет, выдержит ли там и какая ситуация там. Родина навіть уявити не може, скільки грошей треба вкласти, аби просто повернутися жити сюди, у власну квартиру. Так, навмання Володимир Федорченко вказує суму на базовий ремонт близько 150-200 тисяч гривень. Стільки ж на втрачені меблі та техніку. До того ж, на відновлення квартири необхідні не тільки величезні кошти, а й сили. Про якусь допомогу з боку міської влади та навіть про причини пожежі жителів згорілого будинку не інформують. Ми просто не знаємо. Что нам делать? То ли рассчитывать на свои силы, что для нас, конечно, очень тяжело это все восстановить, либо все-таки они окажут какую-то нам помощь, или материальную, или в рамках того же ремонта, там хотя бы окна поменять, может что-то с полами сделать. Заключение по пожару вот было в юридическом академии пожар, вот буквально в субботу. Так там сразу сказали, загорелась проводка, деревянный дах. У нас та же, наверное, ситуация, но как-то вот следствие, как-то вот мы не знаем результатов, хотя бы кто нас вот ввел в такую вот ситуацию. В чем причина? В том, что наша семья оказалась, и не только наша. Як жити далі та на що чекати? Питання, що стоїть перед погорільцями вже більше 2 місяців. Всі жителі будинку та особливо ті, чиє житло та майно постраждали більше за інших, не втрачають надію, що колись їхнє життя знов повернеться в той день, коли не було ані пожежі, ані всіх цих втрат. $50 на фонд класу, $50 на фонд школи, а ще кошти на закупку пар, телевізорів і навіть туалетного паперу. Батьки школярів платять незліченні кошти за роки навчання своєї дитини і часто не знають, куди вони спрямовані. Про практику поборів у харківських школах дивіться далі. Як часто ваша дитина зазвичай снідає? Скільки разів за останні 30 днів ваша дитина вживала означені продукти? Анонімний опитувальник з такими питаннями отримали батьки учнів однієї із харківських шкіл. І начебто нічого дивного, може у школі просто хочуть дізнатись про вподобання дітей, подумаєте ви. Але все не так просто. Серед досить невинних питань, начебто ненароком, трапляються й такі. Як часто ви подорожуєте з дитиною у різні країни? Який рівень доходів вашої родини? До того, щоб заповнити начебто анонімний опитувальник, необхідно зайти в систему з особистого кабінету. Звісно ж, навіщо необхідна така інформація про учнів та їхні родини у школі не пояснюють. Та батьки і так розуміють, все діло в поборах. Син цієї жінки навчається в випускному класі. Вона не захотіла показувати свого обличчя, щоб не створити йому проблеми, але розповіла, що побори з батьків починаються вже з першого класу.
Це відбувається через організаційну групу, так називаємо батьківську трійку. Вона якимось чином завжди йде від рекомендації класного керівника, чи вони більше спілкуються, чи як це, я не знаю, як там взагалі відбувається, але вже все це є на першому ж із батьківських зборів. На нові вікна, шпалери, гардини, телевізори та багато чого іншого доводиться здавати гроші, навіть коли дитина вже у випускному класі. Вже б здавалося, що досить. Хоч би цей рік вже не збирали цих уже поборів, тому що їх є куди витратити ці кошти. Казалось би, вже класи відремонтовано, все вже туди закуплено, але це все продовжується. Питання поборів у харківських школах підняв депутат Максим Радченко на останній сесії міськради. Він не з чуток знає про цю проблему, адже його донька пішла у перший клас. Як ви знаєте, в нас ще в школах залишились збори, фонд класу, фонд школи. Є окремо фонд класу, гроші збираються, окремо фонд школи збираються. От я якраз з батьківських зборів, коли в нас на початкову школу навіть збирають кошти на там туалетний папір, на серветки, на заправку принтера для педагога, для папіру, для педагога. Не почувши відповіді, як цьому протидіяти на сесії, Максим Радченко пішов до директорки профільного департаменту міськради, але у дні прийому громадян її не було на робочому місці. Ще раз це питання він озвучив на комісії по гуманітарним питанням Харківської міськради. Дуже багато скандальних ситуацій, навіть в мене донька в першому класі, вже в ці от зараз треба здати там за 2 місяці, там фонд класу, фонд школи. При всьому цьому батьки, які не мають змоги здати кошти або намагаються дізнатись, куди вони підуть, нерідко зіштовхуються із агресією з боку вчителів та батьківської трійки. Системно, з, скажімо так, батьківським булінгом, тому що викладаються переліки тих батьків, хто не сплачує ці, скажімо так, в лапках добровільні внески. Ці списки викладаються в вайбер-групах. Інші методи впливу на цих батьків застосовуються для того, щоб вони все ж таки сплачували. З булінгом себе та своєї дитини кілька років тому зіштовхнулась і Світлана Резван. Коли її син пішов до першого класу, вона вступила до батьківської трійки і була налаштована створювати кращі умови для навчання своєї дитини, поки не зіштовхнулась із системою. Ми спочатку з батьками обговорювали нужди. Я іскала там навіть закупка парт нових, ортопедичних, хороших, нова мебель, тетради или еще что-то. Я искала качественный и дешевый вариант, который отвечает всем потребностям. Мы с родителями вместе обсуждали сумму, планировали закупку, максимально дешевая логистика и все. Мы не собирали деньги на бесконечные поздравления администрации, всем учителям школы. Мы не собирали никаких других конвертов, при том, что мне же сказали, но в школе там должен быть конвертик администрации. Администрация передает это дальше по цепочке. Это есть же правила, и все знают эти правила. Незабаром з батьківської трійки Світлану виключили, а будь-які запитання з приводу, куди витрачають зібрані кошти, сприймались ворожо. Мне советовали снять розові очки, потому что все так живут, так правильно, и вообще я не туда лезу. А далі почався справжній булінг. Саму Світлану намагались цькувати інші батьки на зібраннях. Її ж сина постійно зачіпали учні, накручені цими ж батьками та вчителі. На оцінках, звісно ж, відв'язались, звісно ж, ця вся ситуація продовжилась. Учитель начальної школи, звісно ж, отомстила при переводі в 5 клас, але це маразм, який крутиться, і діти не захищені абсолютно. І я дуже благодарна характеру моєго дитини, який знав, я з ним чесно рассказывала, объясняла ситуацию, объясняла свое поведение, объясняла поведение, ситуацию в школе учителей. Парень достатньо крепкий сказав, раз ти воюєш за справедливість, значить я з тобою. Все це закінчилось лише тому, що ситуація набула розголосу, говорить Світлана. Попри це, побори в школах тривають і зараз. І коли це ганебне явище вдасться викорінити, незрозуміло. Тим часом ситуації у школах іноді доходять до абсурду. Взяти той же туалетний папір, про який на сесії міськради розповідав Максим Радченко. Наприклад, посеред уроку дитині потрібно в туалет. Вона має вийти із класу і піти у клас, де працює класна керівничка. Бо саме там зберігається папір. При цьому всьому там, ймовірніше за все, триває урок у іншого класу. І от просто уявіть собі цю ситуацію. Чи багато дітей будуть так робити? Навряд чи. Тож, скоріш за все, і цей туалетний папір, закуплений батьками, йде далеко не на потреби класу та дітей.
Влада заговорила про плани щодо введення в Україні продовольчих карток. Населення шоковано, адже такий інструмент вводили хіба що за тяжких часів, зокрема, війни чи тотального дефіциту. Як будемо жити далі? Про це у наступному сюжеті. Причина для запланованого введення продовольчих карток, за версією влади, стало тотальне здорожчання продуктів харчування. Мова не йде про окремі групи продовольства. У ціні злетіли практично всі продукти. Серед лідерів – соняшникова олія, яка за рік додала у ціні практично 40%. Цукор за рік піднявся у ціні на третину, яйця подорожчали практично наполовину. Що говорити про ціни, якщо основний продукт харчування українців – хліб – за минулий рік подорожчав на третину? По-разному. В основном жалуются. Пенсии и зарплаты не позволяют. Стали дешевле брать и поменьше весом. Пенсионерка Анна скажется, на ее пенсию выжить практически неможливо. Ой, никак не могу ничего купить, потому что страшно. Вот цены, разве можно такие цены быть вообще? Ужас. Ничего не купила, денег нет. Ці цінові стрибки далеко не останні. Цього року продукти можуть здорожчати ще більше. Експерти говорять, за самими скромними підрахунками, у середньому харчі в Україні можуть додати у ціні 20%. Здорожчання деяких груп продовольчих товарів ще більше вдарить по гаманцях українців. Так, за прогнозами, хліб додасть у ціні 35%. Соняшникова олія може здорожчати на 40%. Картопля у першому півріччі може піднятися у ціні на 35%. Та замість того, щоб обмежити вивезення за межі держави пшениці та соняшникового насіння, що спричиняє зростання цін, а відтак захистити власний ринок та забезпечити продуктами харчування населення, влада планує ввести картки на продовольчі товари для незаможних верств населення. Харків'яни до введення продовольчих карток ставляться негативно. Отрицательно. А тому що я думаю, що з цього толку нікакого не буде. Нету, в нашій країні не знаю, коли буде щось хороше. Негативно. Ну, що ми? 42-й год, 41-й год. Ну, мені кажется, плохо. Тому що хочеться зайти без карточки, купити і все. Не нравится мені. От не вспоминається якісь як післявоєнні роки. Не нравится. Плохо. Ну куди? Тут ще життя така плохо. Ну, взагалі сам факт от карточки. Чим вас ассоціюється? Не знаю, з осадним положенням, наверное. Не знаю, но мне кажется, без карточки було б лучше. Я так считаю. Нам, например, как пенсионерам, я думаю, что с карточками будет хуже. Она меня с войной ассоциируется. Я надеюсь, что мы до этого пока не дойдем, как бы ни говорили. Економісти вважають, ідея з продовольчими картками – це, з одного боку, серйозний психологічний удар для населення, а з іншого – сигнал про значну кризу і нездатність влади навести лад у економіці. Це говорить про те, що наступає кінець епохи бідності, як нам було обіцяно. И наступает эпоха нищеты. Эпоха нищеты – это откат даже не к социализму. Это откат в военное время, откат в эпоху военного коммунизма и прочее, прочее. Откат к временам фашистской блокады Ленинграда. Тогда были карточки, понимаете? Это вопрос нам всем, а кого же мы, собственно, выбрали? У парламента, у правительства колоссальные зарплаты, сверхколоссальные премии, Нафтогазі і всюду, а народу в этом время карточки. Так не буває. До того ж, ідею продовольчих карток влада планує реалізувати через мобільний додаток «Дія» або через банківські картки. Експерти вважають це знущанням над незаможними верствами населення. Многие пенсионеры просто не умеют этими пользоваться, и они не обязаны этим пользоваться. И когда человека на 7-м или на 8-м или на 9-м десятке учат пользоваться приложением «Дия» и смартфоном, особенно если нет Wi-Fi, это просто издевательство над пенсионерами и над всеми, кто вынужден это делать. Так не должно быть. Это ненормально. Это просто те, кто старенький, изводят. Им говорят, вы сами виноваты, что старенькие, вы сами виноваты, что живете в деревне без вайфаевка, вы сами виноваты, что у вас нет денег на смартфон, покупайте смартфон, вводите приложение Дия, живите там, где есть вайфай. И это говорят нашим 70-летним. Здесь просто цель одна – извести народ, другой не вижу. Експерти переконані, якщо влада й надалі пускатиме все на самоплив та не займатиметься наведенням ладу в економіці, це призведе лише до погіршення економічної ситуації в державі, зубожіння населення та зростання обурення у суспільстві.
На цьому ми завершимо черговий випуск програми «Ремарки» і продовжимо працювати для вас найкращі наші телеглядачі. Вже за тиждень ми зустрінемося, залишайтеся з нами, не пошкодуйте. А я нагадую, що всі матеріали є на офіційних YouTube та телеграм-каналах R1. Бережіть себе і будьте здорові! До зустрічі!